нашій громаді знову скорботний день. Смілянська громада прощається із воїном-захисником, нашим земляком Кудрявичем Тарасом Володимировичем, який ціною власного життя став на шляху російської орди, щоб зупинити її. Гіркота від втрати, біль, який пронизує, до якого не можна звикнути, якого не можна пробачити. Кудрявич Тарас Володимирович служив матросом, навідником 2-го відділення морської піхоти, 2-го взводу морської піхоти, 2-ї роти морської піхоти, 1-го батальйону морської піхоти військової частини Збройних сил України. 3 січня 2024 року внаслідок тяжкої хвороби помер у лікарні. Вшануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Тараса Кудрявича. Ми знову зібралися з сумної нагоди провести в останній шлях героя, який захищав нашу незалежність України, якому ще жити і жити. Але, на жаль, сталося те, що сталося. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, знайомим, побратимам, а нам здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги. Шановна громада, шановна родина, дозвольте висловити щирі співчуття вам. Неоціненна втрата для нашої громади, для нашої країни. Найдорожче, що може бути, це життя. Життя віддане за незалежність, за свободу нашої держави. Тяжко підбирати слова, тому вічна пам'ять героїв. Герої не вмирають, герой буде жити вічно. Слава Україні! Вкотре ми вшановуємо пам'ять та проважаємо останній шлях справжнього героя, справжніх героїв, скільки вже провели. Це та людина, котра на власні очі побачила, що таке війна, котра перебувала в тій реальності, котра боролася за вільну та незалежну Україну. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Кудрявич Тарас – неоцінена втрата як для всіх нас, так і для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Запрошуємо до спільної молитви військового капелана отця Михайла. Богу за усі душі воїна Тараса, і що прости на цей Бог всякий проведи вільні і невільні. Господи, помилуй. Господи, стелим, душу його там, де праведність почиваю. Наших хлопців вже за 4 дні хоронимо. Знову і знову плач в наших сім'ях, в наших родинах та й у всій Україні. Важке випробування для кожного із нас. Що вони хочуть? Що вони хочуть?
Вони хочуть знищити нас. Вони хочуть вигубити нас. Вони хочуть позбавити Україну майбутнього. Ось майбутнє. Ось молоді хлопці, які мали передати на нове покоління наших українців. Ідеологи руського міра жаліють, що вони не добили українців у 20 столітті. І вони хочуть добити українців сьогодні. І вони кажуть, що це їхній час і їхній шанс добити тих, кого не вбили і не добили у 20 столітті. Нам треба розуміти ці слова. Це не порожні слова. Це те, що в них у головах. Це те, що, про що вони думають і про що мріють. Щоб такої країни, як держава Україна, не була. Сьогодні знову чергова втрата нашого воїна. Дійсно воїна. Той, який боровся із російською навалою і через ту трагедію боровся до сьогодні за стан свого здоров'я. Так, він загинув. Він загинув як воїн. Але міг зберегти своє життя. Я впевнений, що він міг би знайти якусь броню. Міг би заховатися під якусь хворобу. На жаль, сьогодні є багато варіантів. Але ж він морпіх. Він сказав, хто як не ми. Як я так зроблю. Другий так зробить, третій так зробить. Хто захистить мою країну? Хто захистить моє майбутнє? Майбутнє моєї країни. І це вже, на жаль, тисячі таких хлопців, які віддали життя своє за майбутнє наших дітей і наших внуків. Ми сьогодні повинні ще раз і ще раз проаналізувати і сказати самим собі, що я очікую по завершенню цієї війни. Що я зробив, щоб ця війна якнайскоріше закінчилась? Який внесок мій, щоб здолати оцей руський мір, який навалюється на нас? Кожен повинен зробити це. Життя віддав Тарас за нашу землю, за наше майбутнє. І ми повинні зробити все для того, щоб оця жертва не було даремно. Ми повинні зробити все для того, щоб ворог той, який вчинив смерть нашого воїна, відчув сповна, що є український меч, що є українська гідність, що є козацький дух. Тримаємо стрій, браття. Тримаємо стрій. Ми маємо вистояти в цій боротьбі. Настала хвилина і останній час нашої землі. Дякую, що ми на вас зробили.